У нас минулого тижня були значні опади, ви це все знаєте, випало близько 40 сантиметрів снігу. От, і якщо ми, скажімо так, частково ліквідували наслідки на дорогах і тротуарах, то зараз виникає нове, дуже складне завдання. Сніг накопичився на покрівлях, на піддашках будинків, споруд. От, і той прогноз, який ми маємо на наступний тиждень, говорить про те, що буде температура коливатися з плюса на мінус, буде обільно таяти сніг, утворюватися накриження, і є величезна небезпека того, що ці бурулі, крига, сніг, падаючи з дахів, буде нести загрозу здоров'ю і як громадян, так і безпосередньо техніці, автомашинам і так далі. Тому вже зараз сформовано 35 спеціальних бригад, 100 чоловік і 30 автовишок працюють над розчищенням покрівель, над зняттям бурулек по всьому місту. Крім комунальників, до цієї роботи задіяні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, підрозділи Київзеленбуду, Київська аварійно-рятувальна служба. І завдання, як умога швидше розчистити небезпечні місця, в першу чергу, а також інші скатні покрівлі маються на увазі і піддашки. Крім того, хочу наголосити, що розчищення покрівель – це завдання кожного власника або балансоутримувача будинків, які розташовані в місті Києві. Не тільки ті будинки, які обслуговуються управляючими комунальними компаніями, всі. І є і адміністративна, і кримінальна відповідальність в разі, якщо будуть не розчищені такі місця, не огороджені і буде заподіяна шкода. Спецінспекція, тобто відділ благоустрою міста, департамент благоустрою міста відпрацьовує зараз з балансоутримувачами і власниками будівель саме цей предмет. Хочу нагадати, що всього от за період снігопадів останні два тижні було складено 450 протоколів на порушників на загальну суму більше ніж 700 тисяч гривень. Тобто ще раз попереджаємо всіх, що безпека – це наше спільне завдання і ми будемо жорстко карати ті організації, які будуть ігнорувати справедливі вимоги, які передбачені правилами благоустрою міста Києва. Хочемо звернутися до громадян. По-перше, бути обережними при пересуванні по тротуарах, які наближені до будівель. Не заходити за обмежувальні стрічки. Оцей тиждень, будь ласка, не відпускайте дітей гуляти без присмотру, тому що це також є небезпекою. Саме оцей тиждень, коли у нас буде коливатися температура. Якщо ви бачите, що десь є накриження небезпечне, неогороджене, будь ласка, телефонуйте на телефони 1551, 1557. Ця інформація одразу буде надходити до оперативних служб. І ті сили, про які я казав на початку, тобто ці 35 спеціалізованих бригад по зняттю накрижень і бурульок, будуть реагувати і виїжджати на місця. Таким чином, разом я переконаний, що ми максимально знизимо ризики травматизму від от таких погодних нових погодних загроз.